Арена Львів скучила за футбольними матчами. Ми жодного дня не припиняли слідкувати за газоном. Він у нас в стані, ну так, м'яко кажучи, дуже доброму, щоб не перехвалити. Служби, які піклуються про стадіон, працюють, не зважаючи ні на матеріальні проблеми, ні на ситуацію з коронавірусом. Ну, звичайно, з врахуванням там вимог необхідних, але ми тут себе не економимо, хоча багато працівників у відпустках за власний кошт, багато переведені на, там, на 0,5 ставки, так можна сказати. Але ті, хто задіяні в обслуговуванні футбольної самого покриття от нашого газону, то всі ці працюють, ну, без змін. І все одно для того, щоб приймати матчі, в тому числі фінал Кубка. Та більше того, я скажу, тут можуть грати і декілька команд на цьому газоні без шкоди для нього. Чи федерація якісь виставляла умови, що саме треба підготувати, як там роздягальні, де команди мають? Ні, поки що ніяких особливих не було з цього приводу, ні розмов, ні побажань, того, що ми завжди готові до проведення там матчів будь-якого рівня, і це для нас, ну, не є проблемою. Збитки серйозні, це насамперед відображається на тому, що люди не отримують заробітну плату. І в нас оці борги ростуть, вже десь приблизно з 1,5 мільйона ми вже винні людям зарплати. Чекаємо на події і на те, що можемо компенсовувати. Ми виплачуємо невеличку там частинку заробітної плати, щоб не зовсім зупинятися. Але, ну, немає достатньо коштів, немає. Сподіваємося, що матчі такі будуть відбуватися, навіть якщо без глядачів, то все одно це принесе там певні дивіденди. Ну і все-таки найбільша проблема – це коронавірус в цілому. І, звичайно, що такі арени, як арена Львів, будувалися для того, щоб тут десятки тисяч людей могли одночасно перебувати. І тоді в них є і зміст, і тоді вони можуть повноцінно функціонувати, їх можна обслуговувати, і є в них майбутнє. Звичайно, що якщо таких подій не буде відбуватися, то питання щодо доцільності, в принципі, функціонування таких споруд. Це йде рахунок на мільйони, звичайно. От. Конкретно зараз не скажу там цифри, але от можете самі судити, що якщо тільки на заробітну плату нам треба в місяць виплатити, ну, 600 тисяч гривень – це заробітна плата. Ми їх не отримаємо. Так? Коли стадіон не працює взагалі, а тільки от в такому стані очікування, то ми витрачаємо на електроенергію приблизно 300 тисяч на місяць. Це такі витрати. Відповідно, немає надходження. Борги збираються, але тут хочу подякувати керівництву Міністерства молоді і спорту, тому що стадіон сам має статус бази олімпійської підготовки, і Міністерство молоді і спорту має можливість через це надавати фінансову підтримку. І от буквально там два тижні тому ми отримали 1,509,000 фінансової підтримки від міністерства і погасили борги по електроенергії. Ще будуть міністерство, я думаю, нам надасть і надалі підтримку. У нас на рік заплановано там більше 4 мільйонів такої підтримки, так що тут ми маємо, ну, таку підстрахівку. Впродовж там останнього періоду часу я двічі, впродовж двох тижнів був у Києві в Міністерстві нашої молоді і спорту. Після цього у нас була тут нарада під керівництвом заступника голови обласної державної адміністрації Юрія Холода щодо діяльності бази олімпійської підготовки. Якщо узагальнювати, то скажу наступне. Зараз за підтримки керівництва Кабінету міністрів йде робота, триває робота над погашенням боргів по Євро-12. А що стосується арени Львів, то нам тут необхідно провести аудит і експертизу усього господарства з тим, щоб з'ясувати істинний стан конструкції, речей, систем, функціонування усіх необхідних систем, які тут забезпечують життєдіяльність
їхній стан і що потрібно зробити, що недороблено, скільки коштів передбачити. І ці кошти, сподіваюся, будуть цього року передбачені на проведення аудиту експертизи. І це буде першим кроком, після якого буде зрозуміло, що робити далі і наскільки воно реально. Ну, думаю, що для держави реально. Вже, якщо не помиляюсь, дві наради були в Києві по питанню об'єктів Євро-2012. Я розумію, що на другій мали написати якусь дорожню карту, на коли, на які рішення мають виходити. Я так розумію, цей рік це аудит і суди, само собою. Наступний рік це вже вкладання конкретних коштів. Так, для нас найважливіше аудит і експертиза, будівельний аудит і експертиза. І це мало би цього року бути передбачені кошти, це би мало відбутися. Ми зробили дуже важливу річ. Ремонт даху над медіа-центром, це коштувало приблизно 1 мільйон гривень, і там вже стеля не протікає, зроблено добре, добросовісно, все так, як має бути. Оце основне, що було зроблено, тепер треба зробити дашок над променадою, щоб вода туди не стікала, як Ніагарський водоспад, і не затікали всі приміщення. На це кошти передбачені на проектно-кошторисну документацію. І тепер на сам дашок потрібні гроші згідно цієї проектно-кошторисної документації. Це дуже важливо зробити. Тоді буде захищено від води ці приміщення. І можна далі. Ми ще зробили ремонт швів. Технологічного антисейсмічного швів, ми також їх захистили. Ну і так, хоч все одно вода кудись потрапляє, але вже не через оті такі місця для нас відомі, але через такі недоліки в конструкції, доки ми цього дашка допоміжного не зробимо, то воно так буде, очевидно, тривати. Ну а далі це вже експертиза самої споруди має показати, що робити з тими конструкціями, які вже псуються, бо є деякі в такому стані майже загрозливими. Але це експертиза. Ми вже не один раз намагалися переконати там в тому, що нам потрібно сюди рейсовий автобус, щоб заїжджав, щоб людям було зручно добиратися. Його до цього часу немає. Розуміємо перевізників, що їм не дуже цікаво, бо не так багато людей тут постійно доїжджає. Але коли в нас буде вже цей мікрорайон заселений, коли там вже люди з'являться, а там 40 тисяч квадратних метрів житла, тоді, очевидно, і питання транспорту буде вирішене. Так, вже тоді автобус сюди буде ходити, і доїжджати буде людям зручно, і на екскурсії приїжджати зручніше. Ну і тут ми і шлюб за добу тут проводимо. І, до речі, ми друге місце в західному регіоні України маємо по кількості тих шлюбів. Так що популярна арена Львів в цьому плані. Ну і коли сюди буде сполучення таке нормальне, то звичайно, що людям буде зручніше в будь-яких питаннях добиратися сюди. Та й думаємо, що і оживе територія, маємо тут плани щодо проведення змагань з автомобільного спорту, інші послуги думаємо надавати тут і надаємо зараз. І, є потреба вже людям, вона з кожним днем так якби збільшується в тому, щоб сюди мати сполучення не лише на власних автомобілях. А це кінотеатр під Тернелем, це ж на вашій території? Чи? Так, і кінотеатр, і Карбазар, і звідти маємо якусь за послуги, якусь додаткову підтримку, що дає можливість хоч по чуть-чуть тут гроші виплачувати людям на заробітну плату, хоча б хоч потрошки. Ми рахували вартість одного матчу, і воно в нас виходило приблизно 450 тисяч гривень. Вартість, яку нам сплачували тоді, коли тут відбувалися матчі місцевих клубів, в тому числі ФК Львів, більше 200 тисяч ми не отримували за матч. Цього року ще поки що не грали наші клуби на стадіоні у нас. Ми з ними попередні тільки мали розмови про те, що вже пора задіювати стадіон, і треба, щоб матчі відбувалися. І про вартість остаточно ще конкретних розмов не було. Маємо угоду підписану з рухом нашим.
львівським, але в ньому ще не вказана вартість матчу. Будемо домовлятися. Ми є запасним стадіоном резервним для Шахтаря, для Олександрії і Верес. Верес, так? Так. І Верес, ну, розглядає питання гри на нашому стадіоні. Ми проговорили про спортивні складові, щось там дотичне до них, до стадіону, до арени, але однією, ну, з таких найвагоміших надходжень, одна з найвагоміших статей надходжень – це проведення концертів на арені. Перше питання – це карантин. Звичайно, якщо дозволять умови, щоб тут були заповнені глядацькі місця, і тут збереться тільки, ну, самих місць більше 34 тисяч, так? А коли задіюється газон, то тут вже може сміливо збиратися понад 40 тисяч людей і отримувати тут задоволення, так? Так от, для того, щоб на газоні можна було так його товкти, топтати, його потрібно застелити покриттям. Називається воно там таке, ну, воно покриття, але різного виду є. Найбільш якісне – це виробництво Великої Британії Тератайл, кращого немає. От. Дороговартісне покриття. Таке покриття є у Києві на стадіоні Олімпійський. Тоді його придбавали до Євро-12 з тим, щоб використовувати і на арені Львів, і на Олімпійському. Але відвезли його до Києва, і там воно і присохло. І тепер, коли нам потрібно газон закривати, то ми беремо в оренду, платимо за цю оренду там серйозні гроші, це близько 300 тисяч гривень, використати його для одного концерту. От. І якби ми мали своє таке покриття, звичайно, що це би було для нас, ну, дуже таким позитивним. Займаємося і цим питанням, з міністерством працюємо, можливо, вдасться придбати. Ми собі поставили минулого року от такі рамки від 500 тисяч до мільйона за концерт, хоча вони, звичайно, збирають набагато більше. Багато людей, до речі, ну, десь собі хибно мають уяву про доходи стадіону. Коли тут відбувалися змагання фіналу Євро-12, і квитки продавалися тут за серйозні гроші, а скайбокси там коштували по кілька десятків тисяч євро, так, то стадіон від цього ні копійки не отримував більше, окрім того, що було там заплановано за оренду самого стадіону. А заробітки, от, які я там називаю, ці вартість квитків, чи проходять тут такі події, як там IT-арена, там, чи стоматологи збирають, чи хто, вони продають дорогі квитки там по кілька сотень євро, так, або і більше як тисячу можуть коштувати, але для нас це не, на нас це не відображається. Ми просто даємо місце для проведення заходу і за це отримуємо там певну суму грошей, і вартість квитків на цьому не відображається.